Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Ну, що, як воно буде канонічно і легше? Святе каже. Насправді, сьогодні ми з вами святкуємо не просто подію. Ну, нам би, направду, треба було схилити очі до землі і тихенько мовчати про Покрову. Тому що це наші попередники напали на Константинополь. Це наші з вами прапрапрапрапрадіди і прабабусі полізли туди на човнах, щоб щось повоювати і забрати по звичці язичників. Але з цього вийшла дуже добра подія. Причому ми кажемо, святкуємо Покрову, а хто її бачив? Один чоловік і його учень. Уявляєте, не свідчення цілого народу, а один Андрій Юродивий і його учень. І невже по цьому ми можемо сказати, що сталося чудо? А ви один одному не вірите. Якщо навіть кажете, що вірите, ви один одному не вірите. Ви лишаєте все-таки відсоток недовіри і того, що він бреше в силу вигідних йому зараз обставин. Так ми живемо. Андрій Юродовий сподобався ще одного видіння. Він замерзав у зимову пору в Константинополі, випав сніг. Він був на небесах і запитав, де Матір Божа, щоб її побачити. Йому сказали, вона тут дуже рідко буває, вона весь час на землі. І в цей день Покрови, коли ми співаємо «Покрий нас святим твоїм умоформою від усякого зла», я хочу запропонувати нову ідею. Можливо, ми з вами просимо про те, щоб давно над нами, з самого народження. Ви уявляєте, по якій причині нас не палить блискавка? З нас з рота не вилазять змії, нас не розриває від брехні. Чому грішник дозволяє собі, що хоче, а з ним нічого не стається? Може тому, що ми з вами увесь час події Покрови. Цієї події мені приємно читати одне. Вона з себе зняла шаль і покрила людей. Вона своє віддала. Не Бог сказав покрив. Не в святі принесли, а з себе зняла шаль і простерла над ними. Це вчить, і дуже гарно вчить, що ми з вами такі мудрі не тому, що мудрі, а тому, що перше нас зважились народити, друге нас потерпіли дітьми, і третє, на небесах ми маємо служницю, ходатайницю, вболівальницю, яка прийшла туди з материнським серцем. Але від того часу, коли вона жила на землі до сьогоднішнього дня, нічого в дітях не змінилося. От ми такі мудрі, хороші, апостоли ж були гарні, правда? І не раз вони сиділи біля неї, і по переданню говорять, що вони дуже любили її бачити. Вона в якихось моментах заміщала Христа, який збирав всіх як пташенят. Але ви дивіться, що ми читаємо на її свято. На кожне свято. В Євангелії про неї нема нічого. Якщо почати читати, то що? Як гнали, як ображали, як принижували, як плакала, сину, чому ти мене полишив? Як стояла під Христом? Ну невже не було в неї гарних днів народження? Невже не було в неї гарних подій чи гарних порад? Ми витягнули готу пораду її. В Кані Галилейській сказала, що він скаже, те зробіть. І цим пишаємося, що ми маємо заповідь від неї. Що мій син каже вам, те зробіть. Але це ж все прочитано з обшарпаних хмурів. Її шанувати почали і постановили в 4 столітті. Але нонсенс. Знахідка людини з запискою в руках 2 століття, тобто початку 3 століття, говорить, що в нього в руках записка «Під твою милість припадає Богородиця». Ми розбирали 400 років, шанувати Божу Матір чи не шанувати.
Богородиця чи Христородиця, а вона мама, яка покривала з першого дня. Ви думаєте, Христос сказав, не залишу вас сиротами? Що він мав на увазі? Ми не сироти, ми від батьків. Ось вони ще живі. Але каже, не залишу вас сиротами. Бо ви не знаєте, що робите, що думаєте. Ви не будете сиротами. Ви будете покриті. Це слова самого Христа. Але ми точно як діти. Ми діти від апостола до сьогоднішнього дня. Всі діти. Що ми робимо? Ви складаєте похвалу матерям? Чим? Пам'ятника. Ми складаємо хвалу матерям приїздом на їхню останню днину. Ми не можемо наважитись говорити і плакати, і казати мамі, мамо, я така дитина, яка тобі завдала болю, сорому. Ви витерпіли заради мене багато чого. Не можемо ми цього сказати. Не наважуємося, не вистачає сили духу. Чекаємо якогось дня, а він не приходить. А приходить новий день, день без мами. І тут всі слова на місці, тут все на місці. Але це відвічна Богом задумана опція. Діти увесь час живуть, щоб зрозуміти ціну свого народження. Якби батьки могли пояснити дітям, у що ви нам обходитесь, скільки мені коштують твої ночівлі в друзів, походеньки поночі, твоя відсутність перед моїми очима, якби я тобі міг чи могла розказати, у що ти мені обходишся, уже не говорячи про тіло, яке ти мені попсував чи попсувала. Але ж не виходить. Мусить стати сама мама, щоб зрозуміти. Мамо, мамо, ким я вам була і що я тільки не робила з вашим серцем? Знаєте, чому ми батьки? Тому що Господь пояснює, просить, зрозумійте ціну свого народження. Знаєте, як боляче дивитись на дитину, яка не може промовити вже до своєї мами. Ось вона лежить, а вона промовити та дитина не може. Їй не вистачило години, хвилини, дня, думки, часу. Але нам з вами, от по цьому прикладу апостолів, сьогодні ми як робимо? Посвячуємо храми Богородиці. Це дуже добре, це дуже гарно. Я особисто, це другий храм, який будую на честь Богородиці. Але це пам'ятники, фосфатники. Їй треба було тоді руки цілувати. Про неї можна було виділити сторінку. Лука багато написав. Ще одну сторінку. Ми зібрались на день народження Матері Божої. Вона казала так. Хоч одну розмову її передати. Хоч одну її тему і біль. Бо ж вона біля Христа стояла за невинним сином. Але не спромоглися. І це урок для нас. По-перше, зрозуміти, що якою б ти дитиною не був, в твоїй матері ти на своєму місці. Причому тут вона чи на небесах. Тут вона може ще руками допомогти, а не небесах молитвою. І повірте, ця молитва дуже багато означає. Я завжди оглядаю, сідучи з дому, дивлюся, перехрестила мама мені в тому дитину чи ні? І ви знаєте, скільки в тому благословенні, напевно, більше, як у дітності. І скажіть, кого ви мусите і чим ви купите, щоб вас так зацінили, як ваша мати? Що ви маєте зробити людям? Та ви світ дайте. А того, що яка віддала, тієї, яка вивучилась з вами, її ставлення в світі ніколи не знайдеш і не купиш. І нам додано до своєї кожної матінки додано ще одну. Матір матерів, яка думає так само, яка від Христа не розвернулася, не взяла прача і не кинула в людей. Наволоч і сволоч, що ви робите? Вона сказала інакше. І сказала тим, що тут не записали. Її шукали, до неї хотіли, до неї бігли. І це все свідчення того, як до неї ставиться. Оскільки ми маємо такий урок, а хтось ще має матерів, зважтеся. Знаєте, що терпіти від них сьогодні – це дріб'язок у порівнянні з тим, що терпиться від нас дітей. Саме більше безумство мами треба вибачати з неї.
і важка. Бо кожен раз народжувати дитину – це те саме, що дозволити собі ніби померти. Бо не одну завезли і поклали помирати. За те, що ми вдома. Ми з вами сьогодні бачимо, як наша Україна сльозами матері, порваними серцями, а це так є, народила собі в черговий раз незалежність. Саме їхніми жертвами, їхні протеки, що ми з вами стоїмо і кажуть, покрова, а вони покривали тілами із першого дня на Майдані. Я сьогодні з прикрістю слухаю, коли уми, які прочитали літературу і дослідження політологів, говорять про те, що Майдан створений кимось чи чимось. Ви, як побачили, як б'ють дітей, готові були туди їхати? Всі готові. Тому хто це організував, як сталося, мені байдуже. Господь над усім. І сьогодні стоїть новий час. Ми з вами в новій церкві, але в тій самій. Нічого не буде змінюватися. На мене руки ніхто другий раз прокладати не повинен. Перекрещувати дітей ваших теж ніколи ніхто не буде. Ця бреднота, оця гидота закінчилася. Але тепер всі чекають від нас, що ми переможці скажемо, ей, ви такі-сякі, а я вам забороняю. Я вас прошу забути кожне криве слово. Я вас закликаю показати нове відношення. Ми радіємо, і ту радість треба роздавати людям. Не відчувати себе переможцями, тому що не може об'єднатися переможець і переможений. Мають об'єднатися брати, сестри і нічого іншого. І в сьогоднішній день, зрозумійте одне, що всі наші з вами, оці рухи вліво-вправо, вся та гадость, яку і ми в тому числі, і інші люди роблять, її Господь витримав по одній причині. По своєму милостивому серцю. І я думаю, що ви собі не уявляєте, як за кожного з нас припадала на коліна перед ним його матір і казала, і цю дитину потерпи, і цього прости. В 40 він інакше скаже, 50 розуміння. Але на сьогоднішній день я хочу, щоб ми не тішились тим, що хтось кращий, хтось гірший, а тішились одно. Правда сказана. Церква не народжена, вона вийнята з брехні і неправди. І в сьогоднішній день я нагадую вам, по чому буде видно, що ми Христові. Не по табличці на церкві, а по тому, якщо буде любов між вами. І не так, як ми звикли трактувати, що я всіх люблю. Всіх люблю. Але він сволоч, він паразит. А вона брехуха. Оце не любов. Христос знає про нас значно більше, ніж ви собі уявляєте, ніж ви про себе знаєте. Але любити не перестає. Оце є приклад, з яким ми йдемо в сьогоднішній день. Слава нашим захисникам, слава тим, хто віддав саме ціни. І ви знаєте, не знати, чи ціна життя дитини більша за ту ціну, яку платить мама, поховавши дитину в землю за Україну, і живучи далі з цим речем. Ціни дорогі, оплату зробили і роблять зараз. Тому давайте берегти один одного, давайте говорити, що якомога краще. І розуміти, що нас потерпіли за щось, терплять, і ще, можливо, прийдеться кожного з нас, ой, я потерпів. Слава Ісусу! Thank you.